Кермеш Лемківської означає «праздник», «церковне свято». І тут біля Лемківської церкви Вознесіння Господнього атмосфера свята одразу відчувається. Сюди з'їхались лемки з різних куточків України. Спочатку під час літургії освятили іконостас. Далі господиня кермешу зазиває усіх до забави і співає традиційні пісні. На то, як не підходять, то підійдуть. Кермеш! Це пані Надія. Жінка приїхала на праздник з усією родиною. Залюбки описує нам кожну деталь свого костюму. Сам лише фартук складається з елементів, які вишивали лемки до 1940 року. А це криза, таку плела ще бабця пані Надії. Бабця робила отакі кризи. Крейс. Я повністю повторила так, як робила моя бабця. Переробила. Як і в попередні роки, свято зібрало не одну сотню людей. Свято, лемківський кермеш стало вже традицією нашої церкви. Вона побудована недавно, і певно, що наш кермеш – це є втретє. Бабусині і мамині вишиванки та рушники, привезені з Польщі, презентує на кермеші пані Ріта. Демонструє нам рушник, який переробила у фартух. А ще показує справжній раритет – ось таку вишиванку. Схожу з такими ж елементами, але вже сучасними нитками вишиває для своєї внучки. Вона вже, звичайно, поза 100 років, подивіться, вона вже розходиться, але вона ось така. Бачите, натуральна тканина, це маркізет, який зараз, ну, може, і є десь в продажі, але дуже. Воно все ручна робота, все пошито, все вручну. А ще пані Ріта радить, які елементи не варто використовувати у вишивках. Навіть мені дає персональну рекомендацію. От зараз дуже багато вишитих маків, а маки – це символ трауру. Вам отак і червоне має бути, зелене, фіолетове, синеньке. Ось, бачите, тут і синє, щоб воно було оці кольори. Організували і ярмарок. Тут можна придбати дерев'яні ікони та ляльки-мотанки у народних майстрів. І куди ж без лемківської пісні? А співали на кермеші багато. Не обійшлося і без частувань зі справжньої польової кухні. У меню – гречана каша з м'ясом. Смакувало і дорослим, і малим. У черзі за почастунком можна зустріти лемків у дуже колоритних костюмах. Наприклад, про своє вбрання нам розповіла пані Людмила. Це є дійсно лемківський костюм. Наприклад, це зверху, це називається горсетка або горсет по-лемківськи. Він вже сучасний, але ми всі елементи відтворювали із старовинних експонатів, які є в нашому музейному комплексі «Лемківське село», просто перешитий на новий матеріал. У літню спеку увагу привертає взуття і шкарпетки пані Людмили, так звані боганші. Жінка розповідає, що в них зовсім не жарко, оскільки це натуральна вовна. Це дуже практично, адже в основному лемки жили у гірській місцевості, де зранку і ввечері повітря досить холодне.